хтось хоче видати бажане за дійсне, перекручує факти, додумує, так з'являється. Фейки, шкідливі вигадки, інколи навіть небезпечні, здатні змінити хід історії. Та сьогодні ми розберемося, де правда, а де брехня. На телеквесті ми покажемо вам карти. І сьогодні ви дізнаєтеся, чи правда те, що на острові Хортиця у Запоріжжі не було Запорізької Січі? В якому місті України з'явився перший трамвай у Східній Європі? І коли добудували одну з найстаріших споруд Дніпра? Та спочатку знайомимо вас із нашими гравцями. Діані 11 років. Дівчинка займається карате. Проте переконана, що справжня сила – це розум. Тож вирішила взяти участь у квесті, аби перевірити знання та прокачати їх. Валерії теж 11. У вільний час школярка полюбляє малювати. Також цікавиться історією. Чимало знає про Київську Русь. А от 10-річному Микиті до вподоби футбол та історія періоду козацької доби. У цій грі хлопчик покладається на своє критичне мислення. А тепер черга дорослих. Пані Аллі 67. Жінка відвідує лекції з історії. Вважає своєю суперсилою гарну пам'ять. На пам'ять не скаржиться і 64-річна Лілія. У неї чимало хобі. Серед них – співи та література. Жінка має добре розвинену інтуїцію. І наша остання учасниця – 66-річна Ніна. Вона захоплюється малюванням та історією, відвідує музеї. Сподівається, що цей досвід допоможе їй у квесті. Неймовірно рада бачити вас тут сьогодні. Бачу, ви теж у гарному гуморі. І з якими думками їхали на гру? З веселими. Надія на перемогу. Зацікавленість. На цікавий квест. А чи часто вам трапляються фейки? Бува. Часто просто якісь твердження з історії можуть бути помилковими, і ми про це навіть не задумуємось. Чи готові ви боротися з цим, доводити своїми знаннями, що ви знаєте більше і тому переможете в цьому квесті? Так. Як взагалі готувалися до квесту? Читали книжки. Дивилися відео. Всякі історичні про Трипілля та культуру. Писали конспекти. Життєвий досвід. Не готувалася. Я дуже добре імпровізую, так що вважаю, що винесе. Небагато читала за радянські часи, а більш наше козацтво. Хвилююсь, трошки хвилююсь. Щось почитала. Щось чоловіка запитала, він у мене дуже любить історію. Успіхів вам у сьогоднішніх випробуваннях. Та перш ніж перейдемо до гри, озвучу правила квесту. Учасники мають дати відповіді на 10 запитань з історії України. На кожну матимуть по одній хвилині. Якщо відповідь буде правильною, гравці отримують конверт, у середині якого схована підказка. За допомогою цих підказок ви маєте знайти літери та скласти кодове слово, яке відчинить двері та дозволить вам покинути кімнату. Але якщо учасники не впораються із запитаннями, їм доведеться віддати когось із гравців своєї команди. Їх вони зможуть повернути лише на фінальному випробуванні, де на гравців чекатиме 11-те заключне запитання. Готова запросити вас вже до квест-кімнати. Розпочинаємо гру. Шановні учасники, вітаю вас на телеквесті. Ми покажемо вам карти і маю для вас перше запитання. Як називалась одна з найстаріших кодифікованих правових систем у Європі? Маю для вас варіанти відповідей. А. Руська правда. Б. Київська правда. В. Українська правда. У вас є хвилина на роздуми і вона починається просто зараз. Як ви Руська правда. Руська? А не київська? Київська. Може, київська. А мені здається, київська. А може київська? Київська. Мабуть, київська. Була руська. Руська правда. А правильна відповідь ховається під літерою А. Це руська правда князя Ярослава Мудрого. Ухвалена в 11-12 століттях. У ній містилися норми спадкового, торговельного, процесуального та навіть кримінального законодавства. Руська правда? Руська.
Ви впевнені? Так. Ну, молодці. Не знала відповідь, це чесно. Понадіялась на команду. Я дивилася відео в Ютубі про те, що Ярослав Мудрий зробив багато законів. Ну, я читала, то так, я знала відповідь. Коли це було давно, тому я сумнівалася, що це правильно, тому не дуже пам'ятала. Ми це у школі проходили. Готові дати відповідь? Так. Так. Добре. Руська правда. Всі згодні? Так. Так. Чому? Ми це читали на уроках. А історії. Я бачила по передачі. І це правильна відповідь. Я вас вітаю. Я чогось з Київщини була. Київська Русь, отак і мені щось там київська. А хлопчик добре відповів, що це руська. Можете забрати у мене цю підказку. Йому поставили б 12 з математики, але він не учень-відмінник. Має справу з грошима, але не банкір. Це предмет, знайди його. А може це годинник? Ні, ні? Це може бути рахувальник грошей. Я була вже в цьому музеї, багато підказок мені саме музей дав. Запрошую вас до кімнати, давайте там пошукаємо, що це може бути. Перша підказка у гравців – та радіти зарано. Попереду ще купа запитань. Чи впорається із ними команда? Команда, цей предмет знаходиться в цій кімнаті. Дивіться уважно. Якась лічильна машинка. Може тут десь, може ручку крутити. Дивіться уважно. Наші учасники певно налаштовані перемогти у цьому квесті. Подивіться, як швидко вони знаходять літеру. О, ось і воно. Я вас вітаю. Найцікавіше було, звісно, знайти літеру. Ви знайшли літеру, молодці. Можемо переходити до наступного запитання. Друге запитання буде таким. Скільки християнських храмів було збудовано за перші 150 років поширення християнства на Русі? Маю для вас варіанти відповідей. А. По одному у головних містах. Б – понад 200, В – понад 500. У вас є хвилина на роздуми, і вона починається зараз. Я думаю, 500, тому що в школі вчили, що Володимир дуже хотів розширити християнство. Володимир і хотів? Скільки? Так. Ти казала, скільки? Більше 500. 500 таки, так? Більше. Або 200, або 500. 500. Чи не заплутаються учасники у цифрах? Два століття після хрещення Русі стали справжнім розквітом архітектури. Переймався досвід європейських країн, де храми оздоблювали фресками. До нашестя хана Батия у 1237-1240 роках на території Київської Русі побудували понад 200 церков і соборів. Ще й Ольга строїла, так що багато було. Та ні, це не дешеве все ж таки. Ну що ж, командо, ваш час вичерпано і хочу почути вашу відповідь. Варіант В. Більше 500. Це остаточна відповідь? Так, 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 так. Ну що ж, я зараховую вам цю відповідь і вона, на жаль, неправильна. Не знала, не знала. Я якось про церкви менше знаю. Я сама була впевнена, що це не 500, а менше. Ну, я думала, щоб сказати понад 200, але чомусь не захотіла. Там я не знав відповіді. За правилами нашого квесту, тепер ви маєте визначити, кого з гравців віддаєте в обмін на цю підказку. Мене. Я сказала це. Ні, ну, ребят, ми не можемо. Тут таке знання доброї історії. Віддаємо. Скільки б ми не зустрічалися, треба єдиного висновку доходити. Тоді прощаємося з пані Аллою. Ви можете перейти до нашої таємної кімнати. І от мої побоювання справдилися. Команда посипалася вже на другому запитанні. Чи вистачить учасників до фіналу? Я настаювала на 500, чогось мені так казалося, що Ольга поправила, Володимир там, Святослав поправив. Должно бути багато вже церкви. А я сказала, не дуже багато, всього 200.
Було шкода, тому що це я не полягала на такі відповіді, я пішла вона, тому мені було трошки сумно. Вона сама зголосилась. Я теж хотіла піти, чогось я думала, що Алла більш обізнана, ніж я. Ми ж вчасно прибрали Аллу, бо вона б нас всіх захохотала там. Команда отримує від мене підказку. У хімії цей предмет має формулу СіЛІЦІЙ-О2, а у нашому квесті він ще й пов'язаний зі святиною. Заплутана загадка, так? Ходімо подивимося, що це може бути за предмет. Учасники щасливі, бо друга загадка виявилася для них нескладною. О! Що це за літера? О! Скло, так? Силіцій, з якого виготовляють. СіЛІЦІЙ-О2. Формула скла. Хімію повторила. Я формули не знаю, тому я взагалі не мав уявлення, що це таке. Нам підсказала Ніна, потім всі зрозуміли, що треба шукати. Це моє слабке місце зі школи. Я вас вітаю, ви знайшли другу літеру. Можемо повертатися до гри. На жаль, пані Алла відправилася до таємної кімнати, але ви маєте ще всі шанси на перемогу. Тому слухаємо уважно запитання. Чи правда те, що на острові Хортиця у Запоріжжі не було Запорізької Січі? У вас є хвилина на роздуми, і вона починається зараз. Я вчила, що на Хортиці вони там облаштувалися, і що вони знали, де пороги, так, за які можна зачепитися. Так була там Січ чи не було? Була. Була. Так. Мені здається, що не було. Запитання для справжніх любителів історії. А з неї нам відомо, що одна з перших січей була заснована Дмитром Байдою Вишневецьким на острові Мала Хортиця, неподалік від Хортиці. Але на славнозвісному острові Січі ніколи не існувало. Я вважаю, не було там Січі. Про це я взагалі не знала нічого. Взагалі. Я навіть не розуміла, що означає Січ. Я точно знала, що не була, бо ми з чоловіком їздили туди, і чоловік у мене козацький атаман, і я про козацтво трошки багатенько знаю. І ваш час вичерпаний? Не було. Впевнені? Так. Не було там Січі. Я зараховую цю відповідь, і вона правильна. Я вас вітаю. Я знав відповідь. Козаки були не на самій Хортиці, а трошки в іншому місці. Я вчила в школі на Хортиці. Мені дуже було дивно, коли вони сказали, що біля Хортиці. Можете забрати у мене цю підказку? Він має крюк, як у пірата, і може щось вимірювати. Вам зрозуміла підказка? Так, так. Ну що ж, ходімо шукати. Що там може бути? Ось цей предмет дуже схожий на кантор. Он написано «кантор». Учасники уважно оглядають кімнату і не дарма. Третя літера у команди. Ось, це літера «І». Молодці! Для мене це було окреме розвага, де бралися, звідки бралися букви. Ви молодці, ви відгадали, це був кантор і літера «І» захована за цією підказкою. Що ж, командо, слухайте уважно моє четверте запитання. Воно стосується історії та електротранспорту. Перший трамвай у Східній Європі з'явився в Україні у 1892 році. У якому місті його запустили? Маю для вас варіанти відповідей. А. У Харкові. Б. У Києві. В. В Одесі. У вас є хвилина на роздуми. Час пішов. Мені здається, або у Харкові, або у Києві. Мені теж здається, у Харкові, ніби у якійсь програмі чула. Там... І чула, і ви чуєте, в запитанні прозвучало Східній Європі. Це було нове, я не знала, але здогадувалася, що це в Києві. Так, Харків. Я думаю, також Харків.
Київ. І ви Київ. Ми у трьох кажемо Харків. Мені почулося, що це Східна Україна, не Східна Європа, тому я потім зрозуміла, що це не так. Я думала, Східна Україна. Ні, я за Київ. Уже Київ? Так. І перший трамвай у Східній Європі був запущений у столиці нашої держави. Правильна відповідь – у Києві на Володимирському узвозі. Сталося це 13 червня 1892 року. І ваш час вичерпано. Якою буде ваша відповідь? Київ. Київ. Усі згодні? Так. Я підтримую команду. Я приймаю вашу відповідь, і вона правильна. Ой, слава Богу. Я щось настаювала на Харкові, а діти молодці, взагалі, діти молодці. Трохи в школі поновини вчу. До створення цього предмета причетна людина, яку називають степовим Колумбом. Я вперше чую про степового Колумба. Колумб – це той, що мандрував по морях. Той, хто відкрив Америку. Ідемо шукати. Ідемо, так, дійсно. Це, мабуть, поле. А він якийсь предмет. Може, книжка? Каталог, колець і древність. Да? Оце він, мабуть, його. Гравці, певно, йдуть на рекорд. Розплутали ще одну нашу загадку. Єс! Я ж думала, що він губернатор був, це ж хазяйська адміністративна діяльність. Ну, про поле я знала, що він козак-характерник, що він шукає скарби. На стенді там написано підказочка нам. Треба читати. Ще з дитинства він дуже любив бабусин чердак. Він перебрав усе до ниточки, бо він дуже любив шукати. Ту ж руду шукав і все шукав. Що ж, четверта літера у вас, і ми можемо рухатися далі. Нас чекає наступне запитання, і воно буде таким. У якому році добудували одну з найстаріших будівель Дніпра – Потьомкінський палац, який нині зветься Палацом студентів? Маю для вас варіанти відповідей. А. У 1700 році. Б. У 1655 році. В. У 1790 році. У вас є хвилина на роздуми, і вона починається зараз. У чоловіка прабабка працювала там прачкою. Це був уже кінець 18 століття. Мені здається, що це остання відповідь, бо Дніпро заснували тільки в 1776-му. І правильна відповідь – варіант В. Потьомкінський палац будували за проєктом архітектора Івана Єгоровича Старова, який склав перший генеральний план міста на Дніпрі. Роботи зі зведення будівлі тривали 3 роки – з 1787-го до 1790-го. Відповідь є 1790-го, бо Дніпро тільки заснували в 1776-му році. Логіка в цьому є. І це правильна відповідь. Ну, я згодна з Діаною, вона відповіла правильно, тому що не зовсім пам'ятала, в якому році побудували сам Дніпро. Я вас вітаю, можете забрати у мене цю підказку. Не виходячи з музею, прийди на перехрестя проспекту Яворницького та вулиці Фабра. Вважаєш, що це неможливо? Лише твоя уважність приведе тебе туди. Для мене вулиці одеті от зовсім ліс, хащі. Ну що ж, рушаємо? Оце знаходиться там банк. Це так. Фабра Яворницького. Все знаходиться точно там. І це неймовірно. Команда знаходить вже 5-ту літеру. І опять буква О. Мені більше сподобалось шукати літери. Це завжди треба було включати логіку і думати,
про тему, яку, яка була в запитанні, і де може знаходитися річ. Мені так от прям сподобалось, прямо це було таке перехрестя от проспекта і вулиці. Одразу прямо знала, що це правильна відповідь буде. Найактивніша це в нас Ніна, пані Ніна. Супер, я вас вітаю, ми можемо повертатися до кімнати. Не перемикайтесь і ви побачите. Правда чи вигадка те, що козаки були православними, а тому постійно воювали на боці московитів проти католиків чи мусульман? І чи дійсно українці за часів незалежності жодного разу не літали в космос? Шановні гравці, екватор перейдено, у вас вже є половина літер. Може, ви маєте якісь догадки, що це? Ні. Ні. Тільки голосні. А може, основою? Ні, я не. Шосте запитання буде таким. Чи правда те, що Трипілля – це перша землеробська культура у світі? У вас є хвилина, і вона починається зараз. Цікаво, чи знають наші учасники, що цей факт неправдивий? Трипільська культура є однією із давніх землеробських культур, однак не найдавнішою. Перші землероби мешкали на Близькому Сході приблизно 10 тисяч років тому, а Трипілля з'являється лише 7 тисяч років тому. Землеробська. Це в Україні якісь... вона перша, а в світі то мені. Ну, там не тільки. Так, так. І мені здається, не перша. Я дивилася в Ютубі відео про трипільців, як вони взагалі жили і що вони робили. Так, знав. Ну, там можна на логіці було зрозуміти. 3, 2, 1. Маєте дати відповідь зараз. Наша відповідь – ні. Чому ви так думаєте? Тому що... Ну, вона була... перша в Україні, але не в світі. В світі багато ще було всяких культур. І Україна не найперша країна. Є, були набагато раніше якісь культури. Я зараховую вашу відповідь. І вона... Правильна! Це я з певністю відповідала, тому що знаю, що це точно не найстаріше. І взагалі ми в школі вивчали. Це було легке питання. Знайди місце, яке пов'язане із речовиною С2H5OH. Ти був не готовий? Варто пригадати хімію. Шукаємо речовину. Речовина, так. Я так думаю, що це спирт. Бутилка горілки. Шукаємо речовину. А оце ж пузирьок. Трохи біганини і вже шоста літера у команди. Дуже гарний результат. Нарешті. Супер. Дівчинка знайшла. Цей стенд присвячений темі алкоголі, тому літера була захована саме за ним. Хімію повторила, особливо про спирт. Це я знала, просто я знала. Я вас вітаю, молодці. Можемо повертатися? Командо, ви дуже гарно справляєтеся з усіма запитаннями, і я хочу поставити вам наступне. Коли була створена Православна Церква України? А. У 988 році, коли Володимир похрестив Русь. Б. У 1991 році зі здобуттям Україною незалежності. В. У 2018 році на Об'єднавчому соборі у Софії. А у 2019 році вона отримала Томос про автокефалію. У вас є хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. Ну, я щось таке читала. України – це 2018 рік, бо до цього вона називалась Українська Православна Церква Московського Патріархату. Я щось читала, чи в 2017-му, чи 2018-му. 2018-му. Ну, хрестив він, так, да. Тоді аж. Церкву создали. Це відповідь 100% правильна. Ми теж так. Так, так. Розкрию правильну відповідь.
У січні 2019 року Вселенський патріарх Варфоломій у Константинополі вручив ПЦУ «Томос про автокефалію». Так вона стала однією з 15 помісних православних церков світу і єдиною канонічною на території України. У нас дострокова відповідь. У 2018-му. Так, 2018 року, а 2019-го вона отримала томос. І з 18-го року вона називається Православна Церква України. Правильно, умниця. І це правда. Я світаю. Слава. Це також не знав. Я віддала шанс команді, тому що я не розуміла, про що взагалі. І в школі не вчила, не читала, ніде не зустрічала такої інформації. Це я знала, так. У нас є церква Іверська. І у 2014 році ми з чоловіком перестали туди ходити. Це було наше рішення таке. Можете забрати цю підказку. Ти наче взутий, але на тобі не взуття. Взуття, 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 взуття. В'єтнамки. Шукаємо не взуття, але щось, що можна взути. Наші гравці дуже стараються і здобувають вже 7-му літеру. А що ж це ти знайшла? Що це за предмет? Це калоші такі, це резина. І одягали туфлі, і тоді сюди всовували. У моєї мами такі були. Ви праві, це калоші, не туфлі, а накладки на взуття. Взути, але не взуття, там було тяжко. Я навіть не знала, я думала, калоші – це така без каблучка обична. Повертаємось до кімнати, до наступних запитань. У нас вже 8-е запитання, і ми продовжуємо тему віри. Чи правда те, що козаки були православними, тому постійно воювали на боці московитів проти католиків чи мусульман за те, щоб об'єднатися з православною Московією? У вас є хвилина на роздуми, і вона починається зараз. Так, тому що коли вони йшли в бій, вони освячували свої шаблі в воді. Щоб вступити до Січі, мог і турок прийти сказати, я православний, і вступав. Так це правда чи неправда? І ні, це абсолютна неправда. Ще один фейк від російських пропагандистів. Насправді козаки часто були у союзі з кримськими татарами-мусульманами, виступали із поляками-католиками і часто воювали проти Москви. Вони воювали за всіх. Вони вільні були. Вони не воювали за когось, для когось. Бігали то туди, хто більше грошей запропонує і все. Но вони були православні. Я сильно там не розбираюся в таких запитаннях. Ну, українці завжди наладили з Росією, з Російською імперією. Ну, це точно ні, тому що Росія, Україна ще з давніх часів воювали. Це точно не могло так бути. От всі 100%. І час вичерпано. Це неправда. Неправда, що вони воювали і хотіли з московитами з'єднатися. Неправда. Чому ви так вважаєте? Ну, вони з ними завжди воювали. І там ще Русь воювала на території Росії. Там теж були культура, і вони з ними воювали. І ця відповідь правильна. Можете забрати у мене цю підказку. Іди туди, де стоїть перший відкривач Криворізьких руд. У второй залі. Там під полем повинна лежати буква. Ходімо на те місце. Де ж наш перший відкривач? Вдасться учасникам впоратися із загадкою так само спритно, як і з фейком. Може, ці він? Може, він? Не все? Так!
діти, вони молодці. І вони такі живчики, ми не за ними не співали. Наш перший відкривач криворізьких руд, так дійсно, це Олександр Поль. Ви знайшли літеру. Молодці. І дев'яте запитання буде таким. Правда чи брехня те, що за часів незалежності українці не літали у космос? Нагадую, що у вас є хвилина, і вона починається зараз. Треба пам'ятати, коли українці літали. Чи пригадають наші гравці правильну відповідь? У запитанні озвучений фейк. Бо у 1997 році перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк здійснив політ на американському шатлі «Колумбія». У цій подорожі космонавт проводив біологічні експерименти з рослинами. Літали. Літали. Час незалежності. Це був наш космонавт Каденюк. Каденюк, ну точно, я знала, що це наш космонавт, і він саме з Незалежної України. Ну не може такого бути, що взагалі не літав. Це 32 роки. Ну такого не може бути. Я знаю, по телевізору показують, як він полетів. Це знав. Всі знають, що вони літали. І коли? Це було неможливо не літати взагалі після незалежності. Стоїть питання, правда чи брехня, що українці не літали. Не літали. Брехня, літали. І ваш час вичерпано. Якою буде ваша відповідь? Брехня. Чому? Тому що літали. Це з 91-го року. Каденюк літав. І це? Правда. Спробували, полетіли. Ця річ відображає синонім до слова «ринок». Знайди її. Є якісь думки? Ну, ринок. Торгівля. Що таке торгівля? Синонім? Слово з однаковим значенням, але різні за звучанням. Так, ходімо шукати синоніми. Це може бути гроші, ваги, все торгівля, так? Магазин. Магазин. А ось у наш магазин. Ану, заходьте. Не просто даються учасникам останні підказки, але хай там як, та вони таки знаходять дев'яту літеру. Та-там! Ось. Що це за літера? Літера Р. Так, дійсно. А що ж за синонім? Ярмарок. Да, піду на ярмарок, точно. Ринок, ярмарок. Я вже нічого не боюся. Не сильніше була я. Я не скромна така дівчина. Хоча у Ніни дуже добра логіка. Вона знайшла багато літер і гарно мислила. Я вас вітаю. Можемо продовжувати гру. Шановні гравці, ви вже багато пройшли, і лише один крок відділяє вас від фіналу. Тому зберіться. Моє наступне запитання буде таким. Чи правда те, що Львівський апостол – це найдавніша книга, що збереглася до наших днів? У вас є хвилина на роздуми? Час пішов. Я думаю, ні. Що... Ні, в світі є багато всяких книг. Мені здається, що... Літопис Нестора літописів. Цікаво, чи розпізнають учасники неправду. Бо у 1056-1057 роках на Русі створюють Остромирове Євангеліє. Саме ця книга і вважається найдавнішою з тих, що збереглися до наших днів. Всі ті книги збереглись до наших днів. Ну, що брехня. А можливо, там апостол друкований був. Про нього взагалі нічого не знали, також знав. Ну, те, що вона не найдавніша, ця книга. Ну, я думаю, що ну, це точно не найдавніше, тому що я знаю, що Нестор літописець, він давніше писав. Ні, воно не найдавніше, ні. Не три, найдавніше. Два, один. Якою буде відповідь? Це брехня. Це не найдавніше. Чому? Є літописи, які Нестора літописця. Ну, сьогоднішнього дня, і вони набагато давніші, ніж ці твори. І це правда. О!
можете забрати у мене цю підказку? На цьому предметі зображене те, що з грецької означає стародавнє слово. На цьому предметі. Йдемо шукати. Стародавнє слово. Старий. Давній. Старий, давній, ще що? Античний, так. Зі складнощами, проте учасники дістають її. Десята літера вже у команди. Учасники не стримують емоцій. Як ви вважаєте, чому вона захована саме тут? Це хто у нас? Археологи. Археологи. Археологія. Архео. Стародавнє. Логос. Слово. Слово. Виходить археологія. Можемо повертатися до кімнати? Що ж, командо, ви пройшли всі 10 випробувань, але ще не складене слово. Що це може бути? Ми вважаємо, що це слово хронологія. Хронологія. Ану, складіть, чи зійдуться літери. Дійсно, молодці, я вас вітаю, супер. Але ваша учасниця досі перебуває в нашій кімнаті. Треба її визволити. Поки що ви можете покинути кімнату, а пані Аллу я запрошую до нас. Давно вас не було. Ви вболівали за команду? Так. А тепер вони дуже вболівають за вас. І моє заключне запитання буде таким. Чи правда те, що Україна була останньою країною колишнього Радянського Союзу, яка ухвалила власну конституцію? У вас є хвилина на роздуми. І це правда. Україна ухвалила власну конституцію останньою. Це сталося у 1996 році. З 27 на 28 червня депутати працювали над проєктом всю ніч. Врахували всі зауваження, і тоді у парламенті вперше пролунав затверджений Конституцією гімн. До зали урочисто внесли синьо-жовтий прапор. Зразу вирішила відповідати. Так. Не будете чекати? Не буду чекати. І це правильна відповідь. Я вас вітаю. Дуже цікавий квест. Дуже цікавий. Я ще б хотіла його пройти. А може ще й не раз би прийшла. Ви впоралися із нашим останнім випробуванням. Я запрошую всю команду повернутися до кімнати. Пані Алла довела, що знання – це сила. Дійсно, вона відповіла правильно на наше заключне запитання. Я оголошую вас переможцями квесту. Ми покажемо вам карти. Шановні учасники, я ще раз вітаю вас із перемогою. Ви дуже гідно боролися. Гра була захопливою, і тепер ми хочемо нагородити вас. За перемогу у квесті ви отримуєте сертифікат від телеканалу «Відкритий» на майстер-клас від професійних ведучих телеканалу. Зможете опанувати мистецтво це і трошки познайомитися з професією журналіста. Також окремо хочемо подарувати такий невеличкий презент. Це книжка «Історія України в мапах» найактивнішому учаснику. Я думаю, що всі погодяться, що це була Валерія. Так. Також, звісно, ми маємо подарунки від наших спонсорів. Це книги і ще сюрпризи від компанії «Замок Укр». Ми, компанія «Замок Укр», займаємося на ринку безпеки вже більше 13 років. Займаємося тим, що ми виробляємо вхідні двері, займаємося сейфами, повністю прикриваємо весь спектр безпеки приміщень, тобто сигналізації. Є також аварійні сервіси по відкриттю аварійному автівок, приміщень, сейфів, тобто все, що пов'язане з безпекою приміщення та вашого майна, ми повністю всім цим займаємося. Тож ми вас вітаємо і хочемо від обличчя компанії подарувати вам невеличкі презенти. Ви круті молодці, дуже гарно постаралися.
Вітаємо вас! Цікава гра, цікаві учасники, ще купа цікавих фактів. Сьогоднішній квест пройдено, але попереду новий випуск проєкту «Ми покажемо вам карти». Не пропустіть, побачимось! А вже у наступній програмі поговоримо про таке. Чи правда, що трипільці палили власні будинки? Чому князь Володимир вирішив запровадити християнство на Русі? І хто повісив на Івана Мазепу Тавро-зрадника? Не пропустіть!